брате, тепер ти чуєш постріл? Ти чуєш, як війна шепоче в спину? Гуркіт на землю падаючих тіл. Мовчиш, то краще випий аспірину. Учить мені рішив. Мол, я наївна і в політиці не смислю. В історії народ не раз грішив. Хотів нас научити і поділитися мислю. My brother, we're so brave, but blind. They, like slavers, forced us to be quiet and made a mess inside a people's mind. We have to fight. We have to stop it.